Тоді, у вересні 1916 року, полк українських січових стрільців та австро-угорських бойових загонів завдали російській армії чималих втрат, таким чином зупинивши наступ на Бережани. Після того, як росіяни після чергового наступу захопили верхівку гори, українські січові стрільці, австрійські частини і німецькі частини, вони контратакували з тієї долини, піднімалися вгору цим схилом. І тут же бої по-різному розгорталися. В тяжких боях загинули більше тисячі українців. Сьогодні ж навіть капітан російської армії визнає успіх січовиків. Потери несли обе сторони. Тобто брусиловський прорив був уже на іздиханні. Тому австрійська армія почала, не просто відступала, а почала попытки контрнаступления, і щоб відбросити русську імператорську армію. В некоторых местах эти попытки увенчались успехом. Вот. То, що в этих местах австрійська армія удержала свої позиції, це був її один із більших успіхів. Історичне значення боїв на Лисоні важко переоцінити. Тоді в рази менша кількість січових стрільців не дозволили імперській армії захопити українські міста. Знали, що захищали, і в тому полягала стратегія, щоб не пустити москаля в ті самі Бережани. Бо куди приходить, звідти його вже дуже і дуже тяжко виперти. Січові стрільці мали величезні втрати. За ці бої, які сталися тут на Лисоні, на навколишніх місцях, стрільці мали загиблими, пораненими і полоненими близько 700 осіб. Це величезна трагедія. Серед тих хоробрих воїнів, хто вистояв у запеклому бою 100 років тому, був батько Ніни Островської. Нині жінці 90 років, але про події того часу добре пам'ятає з розповідей найрідніших. Поранений під час бою Максим Острозький потрапив у полон, згодом повернувся та через кілька років січовика знову відправили у заслання. Забрали його за те, що він був січовим стрільцем. І це його найбільша і найважча провина перед совєтською так званою республікою, тими клятими москалями. Ми не знали довго, що з ним сталося, аж потім вже за України, знаєте, ми довідалися, що він загинув, умір, написали нам. Та який там умір, хлопець здоровий, такий гарний, високий, як то кажуть, повні сили і енергії, і загинув. Він просто його там замордували в Дніпропетровській тюрмі. Де його могила, ми не знаємо. Після січовиків боротьбу за Україну підхопили повстанці. Небагато сьогодні тих, хто ще може пригадати події того часу. З останніх сил 90-річні чоловіки таки прийшли на урочисте дійство. А ми їх підслідували та й пустили в коридорчик, а туди вичистили, оружие забрали і пішли. Бо оружие нам ніхто не давав. Ми мусили самі собі здобувати. Сьогодні на відзначення 100-ї річниці від часу легендарного бою на Лисоню з'їхались тисячі українців. Зіркові груди, відомі письменники, історики та політики. Чи маємо ми сьогодні Україну, за яку століттями воювали і продовжуємо боротьбу, запитуємо Юрія Шухевича. Дякую, випадку ні. Вони боролися за дійсно незалежну, за дійсно могутню, свобідну Україну. А сьогодні? Слухайте, пробачте, але я називаю, сьогоднішня Україна не є самостійною незалежною державою, вона є протекторатом. Вже не знаю кого. З одного боку, ми були протекторатом Москви роки, тепер ніби робимо вигляд, що ми вириваємося з підпливу Москви, стаємо протекторатом Європейського Союзу чи ще що-небудь таке. Ювілейну річницю героїчного бою легіону січових стрільців на горі Лисоня відзначили на державному рівні. Більше мільйона гривень з обласного бюджету витратили на облаштування легендарного місця бою, відновили меморіальний комплекс бійців та облаштували пам'ятник. А відомі художники виконали унікальний розпис відремонтованої каплиці у військовому стилі. Тут розгорнута вся історія нашої держави Україна, починаючи від княжих часів і кінчаючи війною, яка зараз є на сході нашої держави. Наступного року на Лисоні започаткують нову військову традицію. Курсанти та ліцеїсти обласних військових навчальних закладів прийматимуть присягу на легендарній горі.